Як текстовий твір передати мовою анімації? Про це розповідає художник Едуард Кірич на зустрічі з полтавцями з нагоди відкриття у місті першої міні-скульптури, що зображає того самого моторного парубка Енея. Ще у 1988 році пан Едуард разом із режисером Володимиром Дахном почали працю над мультфільмом «Енеїда». Він став останнім радянським і першим українським студійним мультиплікаційним фільмом часів незалежності, адже роботу над ним завершили у 1991 році, саме в той час, коли Україна здобула незалежність. Це сталося тоді, вже на закаті існування студії. Остання картина, так вийшло, що це була «Енеїда», ми встигли її зробити, і потім був обвал. Студія «Анімафільм» зруйнувалася, нема фінансування. Ба більше, пан Едуард жартує, дякує Богу, що встигли доробити титанічну працю над мультфільмом до грошової реформи, адже за роботу свою отримав 47 тисяч іще радянських карбованців. Тоді як за українські буквально через кілька місяців єдине, що можна було купити на таку суму – 4 пляшки горілки. А що праця титанічна, нам, людям покоління діджитал, стає зрозуміло, коли аніматор посвячує в таємниці професії. Кожен кадр тоді малювали не на комп'ютері, а вручну, за допомогою прозорої кальки, щоб було видно рух при зміні кадрів. Одна хвилина – це 14 тисяч окремих малюнків. От і уявіть, скільки праці стоїть за 7 епізодами «Енеїди» загальною тривалістю 69 хвилин. Над фільмом на студії працювали 200 чоловік. Кожен із 10-хвилинних епізодів виношували, народжували, як дитину, близько 9 місяців. Тоді ще не знали слово «дедлайн», однак на роботі реально ночували, щоб встигнути. Є такий момент, коли режисер чи художник може зупинити плівку, зупинити кадр і подивитися, як він намальований. Кошмарно намальований, але в русі цієї плівки воно не видно, так же у Діснея, точно так же. Багато неправильно намальованих, не намальованих, але маючи вже досвід, сам Дісней, Волт, знав, що є такі моменти, де треба добре-добре намалювати, все вималювати, тому що воно довго стоїть на екрані. А то, що минається швидко, можна і не так уважно робити, тому що якщо ти запоришся, ти не встигнеш. І тому я знав це, що головне – це живе малювання. І Еней вийшов дійсно дуже живим. Не антропоморфним, карикатурним, але від того іще більш виразним. До речі, згадка Діснея не випадкова, адже сам Едуард захворів мультиплікацією через знамениті, нині вже класичні, хрестоматійні фільми цієї студії. «Білосніжку», наприклад, переглядав більше разів, ніж до Біблії прикладався. У 1988-му отримали Шевченківську премію за козаків. Хотіли трохи відпочити на лаврах, як то кажуть, але тут прийшов новий сценарій і замовлення. Що характерно, Москва захотіла продовжити успіх шароварної теми, і тоді все ще всюди суща радянська цензура навіть закрила очі на те, що творчий колектив відкинув перший сценарій, де Еней виглядав як клоун Петрушка. І зрештою, анімафільм зайнялася точною екранізацією за буквою, а головне – духом Івана Петровича Котляревського. Але Енеїду я знав досконально, ще з дитячих років, це моя улюблена була книжка і поема, тому що там була українська добірна мова. Дали сценарій, який мені не сподобався. Я кажу, якщо мене художником беруть, я цього сценарію не буду робити. Я буду робити по Котляревському. Беру книжку, ілюструю, переношу на екран. Так і сталося. Всі відпали, а ті, що писали такий сценарій сумнівний, я взяв за основу літературу, образи, звороти, оці діалоги, і вибудував їх драматургічно. І почали 3 роки працювати над Енеїдою. Є в Енеїді один епізод, в існування якого важко повірити, коли троянські козаки вже перемогли усіх ворогів і суперник Енея Тур був повалений, вони підняли жовто-блакитний стяг і напис «Римська Січ». Таким чином автори ніби напророкували, як співається у гімні
запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І за лічені місяці Радянський Союз розвалився. Україна здобула незалежність. Цікава історія з авторським правом. У буремні 90-ті до художника і режисера не раз приходили зацікавлені товстосуми, прагнули викупити ексклюзивні права. Та вони не повелися. По козакам було дуже багато судів. І якою буде остаточна крапка у справі, ще не ясно. А от виняткові права на Енеїду належать самому Едуарду Кіричу. Тому з люб'язної згоди автора ми можемо продемонструвати уривок української класики. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скірту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на хоромах, а те шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах.